Продовжується прямий ефір на телеканалі АТР. Я дякую, що ви залишаєтеся із нами і довіряєте нам. Доброго дня. Мене звати Аліна Блохіна. І у найближчі 40 хвилин разом зі мною у цій студії Юрій Єхануров, прем'єр-міністр України у 2005-2006 роках. Юрій Іванович, доброго дня. Доброго дня. Власне, розпочинаємо ми із такого. У аеропорту Бориспіль детективи НАБУ та прокурора спеціалізованої антикорупційної прокуратури затримали міського голову Одеси Геннадія Труханова та його заступника, яких підозрюють у заволодінні майном шляхом зловживання службовим становищем. Наразі з усіма підозрюваними виконуються слідчі та процесуальні дії, повідомили у прес-службі НАБУ. Більше деталей пообіцяли розповісти трошки згодом. А нагадаю, що 13 лютого детективи НАБУ та прокурори САП повідомили про підозру чотирьом посадовцям мерії Одеси, у тому числі чинному міському голові. За версією слідства, чиновники можуть бути причетні до схеми із завдання збитків місцевому бюджету Одеси. Так, у вересні 16-го року мерія Одеси придбала будівлю, яка раніше входила до цілісного майнового комплексу державного підприємства «Завод Краян» за 185 мільйонів гривень у приватну структуру, яка на початку 2016-го сама придбала цей комплекс на аукціоні, організованим ліквідатором держпідприємства за 11,5 мільйонів гривень. Отримані від мерії 185 мільйонів, фірма-продавець спробувала перерахувати компанії з ознаками фіктивності, керівник якої наразі перебуває у зоні АТО. У НАБУ зазначили, що спробі легалізації вдалося запобігти і, власне, наразі триває досудове слідство. Пане Юрію, хотілося б, власне, розпочати із цієї теми і хотілося б, власне, почути ваш коментар, тому що от більш як місяць Геннадій Труханов, чинник Одеси... 52 дні. От, бачите, ви вже навіть точну цифру порахували. Він перебував не на своєму робочому місці, була відпустка, скажімо так, досить довго тривала. Власне, останній його від'їзд – це буде відрядження. От сьогодні він повертається з відрядження і його затримують. І, власне, лунали такі думки, що його таке довготривала відсутність, 52 дні, як ви вже зазначили, була і пов'язана із тим, що він знав, що НАБУ за ним рано чи пізно прийде. Ну, добрі люди ж попередили. Так от, навіщо пан Труханов повернувся? І загалом, ось хотілося б, щоб ви дали свій коментар щодо цієї оборудки з державним підприємством. Прошу. Ну, я вважаю, що повернувся. Ви знаєте, світ такий малий став. Особливо для тих, хто підозрюється в корупції від України. А для них місця в цьому світі хіба що Росія. Більше іншим навряд чи хто його візьме. От, і тому не так все просто. От, це з одного боку. Інше, ну, така оборудка, знаєте як? Це проходило от, за часи Януковича, команди йшли і ці всі речі проходили. Зараз в умовах, коли все-таки доволі прозорі процеси пішли, навряд чи так, як кажуть, ліха можна віджимати власність, перепродавати і робити такі оборудки. Ну, наскільки він задіяний сам особисто, це вже інша тема, це вже певна тема розслідування. Я тільки пам'ятаю, що були проблеми. Я навіть пам'ятаю, в прямому ефірі я говорив: пане Труханов, тобі що, мало від того, що твоє регіональне минуле? Ти хочеш ще собі набрати питань? І конфлікт тоді був якось так трошки почався в Одесі і він завершився. Але, бачите, все-таки думаю, що тут йому не так просто буде. Зараз прийдеться відповідати. От знаєте, питання якраз щодо персони пана Труханова, тому що фактично не тільки ось ті корупційні діяння, про які говорять НАБУ та спеціалізована антикорупційна прокуратура, начебто є за ним, а й організація, до прикладу, там проросійських мітингів. От ваша думка, як так вийшло фактично те, що і була інформація про те, що у нього є російський паспорт, що фактично один з українських міст, великих, мером Одеси, є людина, скажімо, неоднозначна. Чому так відбувається? Це нам треба розуміти, в якій країні ми живемо, які наслідки цієї всієї пропаганди, які йдуть. І все-таки треба сказати так, що весь південь і схід України, все-таки російське телебачення досить серйозно впливає. І треба сказати, що тема гібридної війни ще не зовсім наші люди, навіть вище керівництво розуміє, що таке гібридна війна. І те, що зараз відбувається в цих регіонах, там таке, знаєте, йде промивання мізків, що, звичайно, це серйозно впливає на людей. Ну і потім вибори ж, знаєте, така справа, треба вміти працювати, технології, а він вмів. І тому і виграв. Не тільки він, бо є досить велика кількість мерів.
Мені здається, що мерам зараз треба було б, ну, скажімо так, забути в лапках своє минуле, тому що все-таки авторитет місцевих органів управління після децентралізації став значно більшим. І будь-яке місто, в якому проводяться зараз опитування, свідчить про те, що місцеві міські голови, голови об'єднаних територіальних громад мають великий авторитет у населення, бо у них є гроші. Зараз в міських бюджетах серйозні кошти, і які впливають на те, що до міських голів відносяться з величезною повагою. Бо якщо мер сказав, що щось буде зроблено, то це значить, що він вже передбачив кошти, і тепер не треба чекати з Києва ці кошти. От у цій справі, зокрема, йдеться про державне підприємство, і, власне, до цієї теми хотілося би перейти, тому що наприкінці 17-го року, якщо не помиляюся, Верховна Рада проголосувала законопроект щодо приватизації державних підприємств, і хотілося б, щоб ви дали, власне, свою оцінку цьому законопроекту, закону вже, тому що коли його представляли у парламенті, був прем'єр-міністр Володимир Гройсман, який говорив про те, що це не лише буде корисним для економіки, а також і допоможе боротися із корупцією, тому що державні підприємства є от начебто таким осередком безпосередньо певних оборудок, махінацій, корупційних діянь. От ми бачимо приклад підозри, фактично, яка є наразі у антикорупційних органів, стосується так само державного підприємства. Отже, приватизація держпідприємств. Чи на часі вона? Мова йде про таку загальну кількість біля 3,5 тисяч підприємств, які ще до цього часу знаходяться у державній власності. Стосовно законопроекту, ну, оскільки я все-таки мав відношення до приватизації, то добрі люди мені принесли цей законопроект. А ще, по-моєму, у вересні місяці він був підготовлений фахівцями Фонду державного майна, а потім узгоджували його довго. Повинен сказати так, що з точки зору технології приватизації, дійсно, він такий, ну, полегшує життя і пришвидшує терміни виконання всіх умов, які потрібні для того, щоб швидше здійснювати приватизацію. Але тут я хотів би наголосити ось на чому. Підприємства, що залишилися в державній власності, це, ну, я би сказав так, більшість з них важкі підприємства. Важкі з точки зору обтяженості великими площами. І ви знаєте, я так конкретно цікавився підприємствами оборонно-промислового комплексу, які входять до «Укроборонпрому», оскільки я зараз, мене попросили, я очолив наглядову раду Ліги підприємств оборонного комплексу, але приватних. І тому ці успішні керівники приватних підприємств придивляються до підприємств оборонного комплексу державних, тому що вони то не мають таких площ, а там навпаки надлишки. Але наскільки це реально, щоб ті, хто буде займатися виробництвом, щоб вони туди прийшли? І ось в зв'язку з цим у мене немає великого оптимізму з приводу того, що говорять, от ми там мільярди заробимо цього року з приватизації. По-перше, сам законопроект тільки почне зараз працювати. Потім потрібно буде оголосити конкурси. Технологія така, що це все на осінь. Туди, далі на осінь. І дай Боже, щоб воно в грудні місяці відбулися перші конкурси. Ну, на жаль, так. От. І це по-перше. По-друге, ну, в принципі, неправильно до бюджету брати гроші, які заробляються на приватизації. Ці кошти повинні йти, якби, реінвестовуватися в розвиток. Але, на жаль, у нас, знаєте, завжди не вистачає коштів, і тому з'їдають їх від приватизації. Побачимо. Але у мене нема великого оптимізму на цей рік щодо виконання планів приватизації. Тим більше, що немає легітимного керівника Фонду державного майна. І пан Трубаров, і тільки він виконуючи обов'язки. Знову ж таки, йому говорять про те, що є підозра, але офіційно вона ще не оголошена, підозра на те, що оборудки з продаванням їдальні, там ще приміщень Міністерства аграрної політики на Хрещатику, які були продані приватній структурі, і що там є багато питань у наших органів. Я думаю, що НАБУ там буде цим питанням далі займатися. І хотів би бачити
інвестора, який прийде, щоб людина, яка має, до якої є підозра, виконувач обов'язків, він має ставити підпис під документами. Тобто є великі проблеми. От якраз ви вже заговорили про інвестора, я і хотіла запитати. Тобто нині на ринку немає такого потенційного інвестора, який, ну, до прикладу, скажімо, досить багато кому відомий Одеський припортовий завод, до прикладу, потенційного інвестора ви не бачите зараз на ринку? Ні, справа в тому, що втратили час. Свого часу я категорично відмовився ставити цей об'єкт на приватизацію, бо тоді, це було ще 90-ті роки, і тоді навколо нього йшла величезна боротьба, всі розуміли, що це дуже вигідно. І я розумів так, якщо я встрягну в цей об'єкт, то я все інше не зроблю. Тому я свідомо йшов на те, щоб відкласти. Пізніше, зараз вже ситуація така, немає зараз потенційного інвестора, тому що фактично це має бути російський інвестор. Бо інакше ніхто інший не забезпечить його сировиною, цей об'єкт. І тому це питання буде підвішеним, і я не бачу його, я б його вже зараз серед цих так званих голубих фішек, його можна було б виключити, з моєї точки зору. Він не цікавий. От якраз щодо тих підприємств, які можуть бути цікаві, власне, Фонд державного майна розпочав підготовку до проведення конкурсів і надав от попередні вже декілька підприємств, які хочуть, власне, пустити, скажімо так, з молотка, приватизувати. І серед них є кілька обленерго. Хмельницьк, Миколаїв, Запоріжжя, Тернопіль, Харків, до прикладу, компанія «Центренерго». І от мені хотілося б знати такий момент з'ясувати. Якщо, до прикладу, обленерго будуть приватизовані, яким чином тоді держава як регулятор буде контролювати тарифи? Тобто, чи вплине якось приватизація таких підприємств енергетичного сектору на побутові питання, зокрема на тарифи? Безумовно, вплине. Справа в тому, що сьогодні енергетика в Україні на 67% монополізована. І тепер дуже важливо, хто отримує контроль над іншими обленерго. І якщо рівень монополізації буде збільшений, то глядачі мають розуміти, тарифи підвищуються і ціни підвищуються тоді, коли економіка монополізована. Тобто один хтось тримає все. І коли починають розмови про те, що ось зараз один власник, він тримає і генерацію, тобто виробляє електроенергію, і він же, ця фірма, вона ж і продає, як в обленерго. Тут, якщо вони розділяться, але власник залишається, буде дві фірми, власник один і той же там і там, то це просто обдурюють народ. Найголовніше питання, яке виникне зараз під час приватизації обленерго, це роль антимонопольного комітету, якого ми не чуємо в Україні взагалі. І тому глядачі мають розуміти, підвищення тарифів – це справа монополістів. І будь-яке регулювання нашої комісії, воно, розумієте, в комісії працюють люди, яких поставили туди працювати так, що вони правильні рішення приймали для тих, хто сьогодні змонополізував нашу енергетику. На жаль, так. Тобто, краще було б так, якби ось ці обленерго не потрапляли до переліку держпідприємств? Не факт. Питання в тому, хто купить. І якщо це куплять ті ж самі монополісти, то, звичайно, нічого доброго не буде. Але якщо це будуть інші власники, то це нормально. Нормальне явище. В принципі, треба, щоб наша енергетика отримувала вже якісь вливання додаткових коштів, і щоб ми розвивалися. І ми маємо експортувати електроенергію в майбутньому. І якщо брати в цілому весь енергетичний комплекс, то я думаю, що майбутнє України, по-перше, за атомною енергетикою, а по-друге, ми повинні йти в Європу. Якщо ми хочемо йти в Європу, то тільки тоді, коли рубільник буде у нас, а вони будуть споживати нашу електроенергію, тільки тоді ми будемо їм потрібні. Особливо зараз величезна потреба в країнах Балканського цього регіону, величезна потреба в електроенергії. Ми могли б туди прийти, але знову ж таки монополізовані ці потоки, і тут є проблеми.
Я думаю, що це вже ця влада навряд чи щось вирішить, оскільки залишився рік до виборів, і наступного року будуть знову підходи до цього питання. Знову будуть питання. І от коли говоримо ми про приватизацію державних підприємств, багато хто ставить питання перед собою, а чи на часі взагалі зараз проведення цієї процедури, тому що фактично країна перебуває у стані війни. В Україні є невирішені питання, які болючі, яких потребує вирішення і суспільство, і так само потребує влада. Це повернення Криму, це мирне врегулювання ситуації на сході країни. І от тоді, знаєте, питання пріоритетів, воно виникає, і, зокрема, коли ми говоримо про це. В цілому, якщо говорити про слово, яке не дуже подобається людям, тепер реформи. Реформи треба робити в складний час. І от якраз коли війна, то найкраще, тому що люди розуміють необхідність тоді і все. А коли це робиться отак, як зараз, мляво-плинний процес, можна сказати, цих всіх реформ, то це, звичайно, нікуди не годиться. Це перше. По-друге, приватизація завжди на часі. Якщо прийде ефективний власник, якщо продавати тому, хто знає, що він з цим буде робити. А якщо, знаєте, якщо ми думаємо, що старі підприємства комусь потрібні, то так думати не треба. Юрій Іванович, я вимушена зараз поставити три крапки. Зараз почуємо у прямому ефірі Назар Холодницький, керівник спеціалізованої антикорупційної прокуратури. Всі заходи для належного оголошення, повідомлення про підозру. Як вам відомо, було вчора затримано 3 осіб. Сьогодні детективами НАБУ на підставі отриманої інформації Державної прикордонної служби в аеропорту Борисполь були затримані також Одеський міський голова та його заступник. Зараз вони перебувають в Національному антикорупційному бюро, тривають слідчі дії. Уже ознайомлені вони з повідомленням про підозру, а також їхні захисники. І вручено клопотання про обрання запобіжного заходу. Прокуратура клопотатиме про обрання запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою з внесенням застави 50 мільйонів гривень для Одеського міського голови, 30 мільйонів для його заступника і 10 мільйонів кожному з інших учасників вказаної схеми, вказаного провадження. Всього оголошено 8 підозр. З них 5 осіб – це службові посадові особи Одеської міської ради, 2 керівників і засновників приватних підприємств, які задіяні були, на думку слідства, у вказаній схемі, і оцінювач, який робив оцінку вказаних приміщень. Справи будуть слухатися, скоріш за все, у Солом'янському районному суді. Сподіваюсь, що буде сьогодні, оскільки по Одеському міському голові уже клопотання доставлено до Солом'янського районного суду, чекаємо розподілення на конкретного суддю. І сподіваємося сьогодні також встигнути доправити клопотання про варіант запобіжного заходу його заступнику. В принципі, поки що це все. Готові відповісти на питання, що стосується даного провадження. Ви сказали, 8 чоловік взагалі, 8. Затримано 5. Троє ще, яка їх доля? 8 чоловік – це оголошено підозри. Затримано 6, 2 ще шукаємо. А хто вони, відомо? Відомо. Це є поки що, ви побачите, що все в судах, де буде, все в Солом'янському районному суді буде розглядатися наші клопотання. Це є 5, це є службові посадові особи Одеської міської ради, керівник і засновник одного підприємства, адвокат за професією і особа, яка представляє інтереси іншого підприємства, і оцінювач, який здійснював оцінку вказаних приміщень. Коротко, щоб зрозуміло, в чому детективи і прокурори підозрюють вказаних осіб. Фонд держмайна в 2015-2016 році продав цілісний майновий комплекс заводу «Краян». Продав його на відкритих торгах за 11,5 мільйонів гривень. Тобто це є цілісний майновий комплекс. Після цього, через деякий час, фірма, вже фактично, яка набула право власності на цей комплекс, фактично не вживаючи жодних дій для покращення і зміни вказаних комплексів, тобто ремонтів, облагородження, таке інше, уже Одеська міська рада на підставі відповідного рішення купує це саме майно, але вже за 185 мільйонів гривень. І не повністю весь комплекс, а лише приміщення, які становлять фактично половину цього всього майнового комплексу. Тому ми вважаємо, що
Якраз це є те, що слідство інкримінує, загальна шкода 185 мільйонів гривень. Злоупотребляння на яку суму інкримінується? 185 мільйонів гривень. Скажіть, будь ласка, а чи не зашкодить слідство откровення агента НАБУ Шевченка, який дав інтерв'ю з скандальним центром? Я волію промовчати на це питання. Стосовно голови, і він каже, що він сам приїхав вдаватися, щоб вчати, ну, брати участь у слідчих діях. Це так було? Чи як проходило затримання в Борисполі? Він звідки прилетів? Чи вилітав? Ні, він прилетів рейсом Варшава-Київ, наскільки я пам'ятаю. Але перед тим, пам'ятаєте, ми не могли більше, практично два місяці не могли встановити місце проживання, тобто відпустки чергувалися з відрядженнями, і слідство мало достатньо підстави вважати, що вказана відсутність є одним з елементів для ухилення від органів досудового розслідування. Кажучи простою мовою, йдеться про відкат. Чи є у слідства якісь уже задокументовані факти, ну, отримання цих грошей, скажімо так, окрім неправильної оцінки приміщень? Слідство зібрало достатні дані для оголошення підозри за фактом перевищення, за фактом виплат, надто високих виплат за це приміщення. Все інше буде в нас зараз встановлюватися в рамках досудового слідства. Це те, що зараз на цій стадії достатньо. Ще раз наголошую, що у нас є стаття 62 Конституції України, і ні САП, ні НАБУ не каже, що особи, що ці особи винуваті. Вони лише зараз статус мають підозрюваних. І те, що я хочу у всіх наших провадженнях, щоб зараз настав звичайний кримінальний процес без звинувачень політиків, в політиці і таке інше. Жодної політики, просто економічний злочин. А на основі чого було начато розслідування, яке підозрюється на основі яких заявлень? Це була як аналітична робота детективів НАБУ, так і були публікації в пресі. Солом'янський районний суд зараз, ви знаєте, після пожежі два приміщення, і як визначить комп'ютер, де якого суддю, в якому приміщенні знаходиться, то там і буде. Ну, це або Смірнова Ласточкина колишня, або Шутова приміщення Солом'янського районного суду. Плануємо, що сьогодні. Отже, почули керівника спеціалізованої антикорупційної прокуратури Назара Холодницького. Він безпосередньо давав брифінг щодо затримання мера Одеси Геннадія Труханова та заступників його. Власне, почули, що Солом'янський суд розглядатиме це кримінальне провадження. І, власне, те, про який запобіжний захід буде клопотати прокуратура для пана Труханова, якщо не помиляюся, це, власне, застава у 50 мільйонів гривень, пан Назар Холодницький озвучував. Юрій Іванович, якщо маєте коментар, ми з цього почали нашу розмову, прошу. Якщо ні, продовжимо нашу розмову. Все зрозуміло, і мені здається, що це один випадок, який пишуть. Ну, як колись з Аль Капоне, за несплату податків його зачепили, а потім вже і могли засудити. Справа в тому, що всі інші, тим більше політичні питання, їх дуже важко прив'язати, і немає такої практики, на жаль, в Україні за антидержавну діяльність там і тому подібне. Поки що, на жаль, наші правоохоронні органи не здатні вийти на серйозний рівень по таким проблемам. Так що будуть судити за економічні злочини. Завершуючи цю тему, от, власне, такі суми, застави, які ми почули, 50-30 мільйонів гривень, чи виправдані вони, коли мова йде про корупцію у державних підприємствах? Ну, в даному випадку є законодавство, є процесуальний кодекс, і тому ніхто нікуди не дінеться. Це вже питання, яке не залежить від волі людей. Ми, власне, з вами перед брифінгом Назара Холодницького говорили про реформи. Ви сказали таку фразу, що реформи потрібно проводити у складний час. Говорили і про приватизацію, власне. І хотілося б згадати тут не тільки це, а й ті реформи, які проводилися загалом чинним урядом. Цю осінь навіть охрестили. Знаєте, осінню реформ була ухвалена. Знаєте, так я дуже скептично відношусь до цих всіх слів, які були проголошені, в тому числі сьогодні, прем'єр-міністром. Що я маю на увазі? Оголосити про медичну реформу – це ще не значить, що здійснювати її. Оголосити про реформу нашої освіти – знову ж таки. Справа в тому, що є ще тема координації реформ і пріоритетів. І якщо говорити про необхідність здійснення якоїсь реформи найпершою, пріоритет номер один – це територіальна реформа, це децентралізація. Тобто утворення об'єднаних територіальних громад, спуск вниз всіх фінансових потоків для того, щоб не ганяти їх до Києва і назад.
Це надзвичайно важлива реформа, яка дуже потрібна Україні. Ну що тут? Можна сказати, 668 територіальних громад утворено. Кажуть про те, що їх буде біля 2000. Це значить, третина тільки виконана в темі децентралізації. А фахівці напередодні реформування, в тому числі і парламентський комітет відповідний, говорили про те, що у нас нормально було б десь 1000-1100 територіальних громад. Що це значить? Це значить, що у нас будуть дрібні територіальні громади, а досвід Польщі, де утворення ГМІН було 20 років назад, свідчить про те, що малі, вони не економічно не спроможні. І це значить, що будуть проблеми у нас ще попереду. І треба все зробити для того, щоб територіальні громади якомога швидше запрацювали. Ще одна тема, яка надзвичайно така, знаєте, смачна, я би сказав, з точки зору і приватизації, і всього іншого. А недавно уряд прийняв рішення про те, щоб землі, які знаходяться за межами населених пунктів, і які належать державі, щоб вони були роздані об'єднаним територіальним громадам. Верховна Рада повинна була прийняти відповідний закон. Було подано 3 різних варіанти. Жоден з них не пройшов. І навіть не домовилися на повторне перше читання. Що це значить? Хто буде ділити цю додаткову землю? От уявіть собі, ось територіальна громада одна, ось інша. А оця земля, оцей лісок там, і степи там, і тому подібне, буде поділена. А кому дадуть? Цьому чи тому? Хто має вирішувати? І от навколо цього почалася серйозна боротьба. Знаєте, така любима українська тема – боротьба за межі, боротьба за землю. І ми зразу згадуємо Кайдашеву сім'ю. Так от, отут почнеться серйозна боротьба. Чи це буде ділити райдержадміністрація разом з обласною адміністрацією? Дивіться, знову ж таки, Держкомзем без керівництва. Спеціально зроблено так, щоб взагалі не було нікого, щоб ніхто не міг впливати. Тобто йде серйозна підготовка до виборчих процесів, і той, хто буде наділяти землю, той буде вимагати відповідної вдячності на виборах з приводу того, що саме твоїй територіальній громаді дали більше землі, кращої землі чи кращий лісок дали. Пане Юрію, а от якщо ми говоримо про децентралізацію, про територіальні громади, в чому, скажімо, не те, щоб користь, а в чому, знаєте, в чому виграють ці територіальні громади? Тобто звідки будуть надходити кошти навіть на вирішення тих проблем, якщо брати на загалом, а от безпосередньо, як ви сказали, там той населений пункт, там Татра, той, звідки будуть все одно братися фінанси? Якщо кошти, ціла низка податків і зборів, які раніше централізувалися, вони будуть знаходитися вже тепер у відданні об'єднаної територіальної громади. І перші, от минулий рік показав і досить велику кількість коштів, які були акумульовані в територіальних громадах. І виявилося, що керівники цих громад, депутати місцеві, вони не вміють працювати з грошима. І величезна кількість грошей зависла, якби не використана, тому що проєктів нема. Розуму вистачає тільки на одне – будувати дороги. А все більш складне якось так не виходить. Ну і потім я хотів би ще наголосити на важливій темі. От зараз то закривають десь школу, то закривають десь лікарню. А це не є тема суто медичної чи шкільної реформи. Це тема, яка стосується конкретної об'єднаної територіальної громади і жителів. Вони мають визначати, якщо їм, вони побачать, що треба залишити лікарню і на це виділять свої кошти на утримання, то хто має право щось виступити проти? Тобто це надзвичайно важливий такий тонкий момент, який найближчим часом, мені здається, що, знаєте, українці люблять сваритися один з одним, будуть їсти один одного. Але це зараз перший етап, поки гроші будуть. Крім того, йде допомога і Європейського Союзу. Є гранти, виділяються на підтримку об'єднаних територіальних громад. Ну і все-таки центральний бюджет теж досить багато коштів дає на це.
Ті, хто пізніше будуть утворюють територіальні громади, їм гірше буде. Тобто вже грошей буде менше. І ще одне. Я думаю, що якщо уряд буде продовжувати так працювати, як він зараз працює, і нарощувати борги, то це значить, що прийдеться багато соціальних проблем скидати вниз. І тоді, шановні, це все буде залежати від вас. І утримання лікарні, і утримання шкіл, і тому подібне. Це все буде децентралізовано, і в тому теж є якийсь сенс. От якраз у мене про це і питання. Чи бачаєте ви в урядових ініціативах, у законах, законопроектах, які ми називаємо загалом там освітньою, медичною, пенсійною реформою, чи бачаєте ви у цих ініціативах успішні? Зокрема, якщо ми беремо от соціальне питання, пенсійну, елемент пенсійної реформи і, до прикладу, там підвищення мінімальної зарплатні, про яку говорить Володимир Гройсман, у першому кварталі має, якщо я не помиляюся, відбутися чергове підвищення мінімалки, чи вбачаєте ви ініціативу соціальної питаннях у соціальній сфері успішними? Ну, по-перше, не вважаю. Я викладаю в університеті інвестування і тому, що таке пенсійні фонди, і що таке, скажімо, програма 401К в Америці і тому подібне. Я це все розказую студентам. А те, що називають пенсійною реформою, до реформи там дуже-дуже далеко. Нагадаю, що у 2003 році вже був прийнятий пакет законів з пенсійної реформи. На жаль, тоді, в зв'язку з виборами 2004 року, це все переламалося і нічого не реалізовувалося. Зараз до цього питання знову повернулося. Найголовніше питання – звідки гроші? Сьогодні на пенсії є рівно половина того, що потрібно. 50% покривається за рахунок бюджету, тобто за рахунок розвитку забираються кошти, перечисляються на пенсії, і таким чином ми з'їдаємо свій розвиток. А нічого нового не пропонується поки що. Кажуть, в майбутньому буде накопичувальна система. Вона буде працювати, буде якимось чином іти. А поки що для того, щоб хоч якимось чином вплинути на тіньові зарплати, то йде підвищення мінімальних зарплат для того, щоб зібрати більше коштів з тих, хто легально платить. Перший етап минулого року це було зроблено, і чергові тисячі підприємців, які позакривали свої бізнеси і поїхали в Польщу працювати. І вони там працюють і не тільки працівниками, але й відкривають свої невеликі бізнеси і говорять про те, що все-таки там легше дихається. От. На жаль, ця ситуація буде також і у нас. У нас, на жаль, малий і середній бізнес почуває себе чужим в нашій країні. І оці рішення уряду, вони лежать на поверхності. Це рішення, які приймаються людьми, які ненадовго прийшли. Тобто вони розуміють, попереду наступного року вибори, їм треба дожити до виборів і зберегти якесь обличчя, щоб потім розповідати, ну, у нас вже одна там давала тисячу, от, додавала, і тепер ці додавлять ще там якусь тисячу. І почнеться оце величезна любов до народу, ви її відчуєте тут, і в студії у вас будуть багато людей, а представники влади будуть розповідати, як вони шалено люблять український народ, особливо, і будуть любити до дня виборів. А після виборів все забудеться знову. І економічно безграмотна політика призводить до рівня інфляції. Ну, подумайте, за що не візьмешся? Що таке Національний банк, який не має керівника уже з травня місяця? До цього часу нема. Скільки разів прем'єр-міністр зустрічається з головою Національного банку? Скільки раз зустрічався? Відповідь – ні разу. І це я, як людина, яка в цьому має досвід, я не уявляв собі, щоб я один раз на тиждень з паном Стельмахом, який керував Національним банком, що ми з ним не попили чаю, не пересварилися, потім мирилися і так далі. І в нас зараз чудові відносини з ним залишилися, тому що ми працювали на спільну справу. Що це дало? Це дало можливість жодного цента
від міжнародних організацій ми не отримали кредитів. Ми обійшлися внутрішніми українськими резервами і завдяки нашому малому і середньому бізнесу. А зараз, ну, на жаль, без кредитів не будуть жити. І зараз чергова місія, яка знаходиться в Києві, уже перейшла на питання, які важко назвати чи суто економічними. Вони поставили питання чітко створення антикорупційного суду. А тепер я почув ще нове через кому. А через кому ще йде? І підбір кадрів. Тобто вони ставлять вже питання, знаючи наших, що вони зроблять. Закон приймуть, врешті-решт, якимось чином. А кадри будуть підбирати ще рік. Так вони вже поставили питання тільки після того. Це значить, що цього року у нас великі проблеми будуть у вересні місяці, коли прийдеться платити зовнішні борги. Юрій Іванович, поки у нас залишається ще близько 5 хвилин до кінця нашої ефірної години, мені хотілося б запитати про ще одну справу. От розпочали ми мову з пана Труханова. Хотіла б запитати я у вас ще про екс-нардепа від БЮТ та Партії регіонів, про пана Олександра Шепелєва, власне, щодо якого наразі триває розслідування. Він, його і Угорщина екстрадувала, він із лікарні швидкої допомоги тікав. Власне, дуже багато зараз різних версій обговорення щодо цієї теми. Вам ця персона відома якимось чином і своїм, можливо, беком, або щодо того, що зараз говорять, він, власне, повернувся в Україну, хоча розумів, що тут проти нього є кримінальні провадження. Ви знаєте, я єдине, що можу сказати, що в нас є одна політична сила, яка зібрала таку кількість нинішніх корупціонерів і минулих, і зрадників України, що зараз мене просто дивує, що вони далі продовжуються ще триматися на поверхні і йдуть далі. Подивіться його минуле, хто його ввів в політичну сферу і так далі. Точно так же, хто ввів Лебедєва, міністра оборони, який здав Україну і який знищив нашу армію, і інших. Тому це треба буде відповідати, знову ж таки, на виборах. На жаль, знаєте, я великий оптиміст, я знаю, які є можливості України. І надіюсь все-таки, що ми заставимо владу, ну, не цю, так майбутню, заставимо все-таки дати можливості людям розвиватися. І щоб ми, знаєте, не слідкували в новинах за черговим корупціонером. Хоча, я так думаю, що громадськість дуже позитивно сприймає і цей випадок з Шепелєвим, і цей випадок з Трухановим. Я думаю, що українська громадськість сприйме це як свідчення того, що НАБУ все-таки нова організація, яка працює. Вони ще не досвідчені, вони ще багато чого не вміють. Але вони йдуть. Далі що йде? Натикаються на стару судову систему. Хоча Верховний суд, я повинен сказати, склад цікавий, дуже і нормальний, але це ж дуже високо. А тепер треба антикорупційний суд для того, щоб було спеціалізоване рішення. І коли ми ображаємося, що таких судів, а небагато в світі, їх штук 20 там, країн, де такі суди є. А чого ми хочемо? Якщо подивитися на рейтинги нашої країни, то ми весь час знаходимося то серед африканських, то серед латиноамериканських країн. І тому ображатися не треба, а треба створювати антикорупційний суд. І все-таки, щоб народ розумів, що Катюзі буде по заслузі. І, от, і що відповідальність понесуть. І дуже хотілося б, щоб найголовніше вивільнити можливості людей і дати їм можливість заробляти гроші. І тільки це майбутнє наше в малому і середньому бізнесу. Тобто ви вважаєте, що створення антикорупційного суду фактично замкне ось цей ланцюг антикорупційних органів? Так. І скоріше всього, що може бути така ситуація, як і в Румунії, де корупціонерам живеться ой як важко. І маю надію, що таке і буде в Україні. Юрій Іванович, на цьому будемо ставити три крапки. Я дякую вам за розмову і за візит до нашої студії. Ви знаєте, я вперше тут, от, і я щиро вам вдячний. І дуже хотілося б, щоб були успішні ваші передачі. Знаєте, дивлюсь цю тамгу, і я бачу на екрані, і це дуже добре.
Спасибі вам за ваші коментарі і за такі побажання. Дякую. Юрій Єхануров, прем'єр-міністр України у 2005-2006 роках був гостем цієї ефірної години. За 5 хвилин, власне, прямий ефір телеканалу АТР традиційно продовжують заману у викладі Олега Борисова. Ми зовсім згодом повертаємося до цієї студії. Гостем буде Микола Давидюк. Дочекайтеся і дякую, що залишаєтеся із АТР.